Забіг з домашніми улюбленцями вусила Пухвіст відбувся 12 листопада у парку Сопільче. Сьогодні відбувається символічний такий фановий забіг з домашніми улюбленцями вусила Пухвіст. Він проходить у нас вдруге. Минулого року ми започаткували цю традицію. Хочемо заохотити всіх людей, любителів спорту, долучатись до фізичної активності разом з домашніми улюбленцями. Цього року у заході зареєструвалося 33 учасники. Софія Литвиненко прийшла з 5-місячним Лексусом вперше. Це Лексус, це англійський кокер-спанієль. Так, ми вперше на цьому забізі. Я без нього вже ніяк. Я трішки хвилююсь та сподіваюся, що все піде дуже добре. Серед учасників були не лише собаки, а й дві кішки та хом'як. Це хлопчик Найк, а це батьці, дівчинка. Їм 4 місяці. Ми минулого року не змогли прийти на забіг, а цього року ми дуже планували. Його перший раз перенесли, але він все ж таки зміг відбутись і ми вирішили спробувати. Спочатку думала, котики будуть хвилюватися через таку кількість собак, але ніби ні. У забігу серед великих порід собак перемогла 8-річна Джесі, хоча її господар гайд не сподівався на такий результат. Ми з нею так любим часом ходити, там бігати, ну так по парку. А так, що перший раз її взяв на забіг. Сам я так само бігаю, а тепер ще підключаю собачку. Відповідно, не тільки я буду бігати в сім'ї, а ще собака. Усіх учасників нагородили медалями. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.